Лицарі Колумба – найбільша братерська організація чоловіків-католиків у світі. Вона об'єднує понад 2 мільйони лицарів та невпинно зростає. Найвищий лицар Патрік Келлі прибув із візитом в Україну. Напередодні Дня Святого Миколая за григоріанським календарем він відвідав Львівську духовну семінарію Святого Духа. Я обрав цей день, і я хотів бути тут. Різдво наближається. Я знаю, що Різдво – це час радості і святкувань. Але я також знаю, що так багато українців у цей час переживають страх. Це важливо для мене приїхати в Україну. Від імені лицарів Колумба я кажу, ми з вами, і ми залишаємося з вами. Я буду тут так довго, наскільки це потрібно. У день візиту Патріка Келлі Росія вчергове завдала масованого ракетного удару по Україні. Головний лицар почув, як звучать сирени про тривогу, яку українці чують мало не щодня. Сьогодні в Україні здійснюється підтримка внутрішньопереміщених осіб різними способами. Зокрема, пакунками догляду чи благодійним супроводом, який надходить із Польщі в Україну. Війна відкриває багато шляхів, як ми можемо допомогти. Ми окремо стараємось послужити українцям на окупованих територіях. Це дуже важливо, щоб українська родина могла повернутися до своїх домівок, вони повернулися на свої сільськогосподарські угіддя. Це важливо не лише для сімей, це важливо для української економіки. У Львівській духовній семінарії Святого Духа Патрік Келлі разом із духовенством та семінаристами взяв участь у вечірньому богослужінні. Ми насправді нічого особливого не готували. Це і щоденна молитва, котра лунає в семінарії, вечірня, де збирається вся семінарійна спільнота. І ми мали можливість помолитися з тими людьми, які є друзями семінарії, які є доброчинцями семінарії. І це також для нас було таким духовним натхненням. Після молитви в семінарії відбулась святкова вечеря за участі вимушених переселенців, які мешкають на Львівщині. Сьогодні за спільною вечерею в нашій семінарії було трошки більше, як 150 осіб. Це, такий, я думаю, добра, скажімо, частина тих людей, які десь тут перебувають. І з другого боку, окрім того, що ми мали вечерю для людей, котрі внутрішньо переміщені, також була спільна вечеря для семінаристів із лицарями Колумба, із паном Патріком Келлі. Тому така у нас було, можна сказати, дві вечері сьогодні. Святковий настрій гостям дарували оркестр Львівської духовної семінарії та хор Українського католицького університету «Етерія». Найменших учасників свята розважали клоуни з Італії. За словами національного делегата лицарів Колумба в Україні Юрія Малецького, у часи війни організація зуміла швидко знайти спосіб допомогти та служити українцям, які перебувають у біді. У сьогоднішній день можемо похвалитися тим, що наші, не дивлячись на цю всю агресію, не дивлячись на війну, наші лицарі також і воюють у складі Збройних сил України. На жаль, маємо вже декількох загиблих. Можу сказати, що також лицарі, які були ті, що постачали і були пілотами гелікоптерів, які достачали на Азовсталь продукти і зброю для наших захисників. На жаль, також цей наш хоробрий лицар, він загинув при виконанні останньої місії після 20-го рейсу на Азовсталь. На завершення свята Патрік Келлі роздав солодкі подарунки від Миколая маленьким українцям, які були змушені втікати з-під обстрілів окупантів на відносно безпечну територію Львівщини.